Луцьку горіла квартира. 27 травня в обідню пору на проспекті Соборності зайнялася двокімнатна квартира на першому поверсі. Рятувальники на місце пожежі прибули оперативно й одразу подали один водяний ствол на гасіння. Ліквідували горіння о 12:10. Вогонь знищив диван, речі домашнього вжитку, пошкодив стіни та меблі. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем.